Миколаєві не можуть порозумітися жителі багатоквартирних будинків, департамент ЖКГ та керуюча компанія. Та про спортсменів, які повернулись з Іспанії, де брали участь у чемпіонаті Європи з тхе-кво-ндо. Про це докладніше розповімо далі в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго ранку! В Миколаєві не можуть порозумітися жителі багатоквартирних будинків, департамент ЖКГ та керуюча компанія. За адресою вулиця Південна, 33В, жителі намагаються відмовитись від послуг міста для людей. Та вже підписали договір з компанією «Південна». Хто тепер буде обслуговувати будинок, дізнавались наші кореспонденти. На зборах співвласників багатоквартирного будинку, які відбулись 2 місяці тому, жителі вирішили змінити керуючу компанію. Будинок на Південній 33В в обслуговування керуючої компанії «Місто для людей» департамент ЖКГ передав автоматично. В них дуже високі розцінки, не влаштовує нас. І робота, вони з 1 вересня мали приступити, а вони не приступили. Нас обслуговував ЖЕК 11, потім в жовтні взагалі нас ніхто не обслуговував до половини місяця. Потім вони там 2 дні прибрали, тут на фасаді будинку, і все. Ми це все їм написали, але вони відповіли – ні, ми все робимо. Відмовитися від послуг керуючої компанії можна, надавши протокол зборів співвласників до департаменту житлово-комунального господарства, в якому більшість проголосує «за». Якщо документ правильно оформлений, протягом 5 днів його мають опублікувати на сайті департаменту ЖКГ або міської ради. До нас були звернення, 2 звернення були від цих власників цього, за вище вказаною адресою. По-перше, в обох випадках була надана відповідь, що людям потрібно робити в тому або іншому питанні. Тому після того, як ці будуть зауваження з боку департаменту відпрацьовані, буде розглянуто повторне питання і розміщене на сайті. Мешканці не дочекалися, поки документ з'явиться на сайті. Вони уклали угоду з іншою керуючою компанією. Принесли протокол. Де згідно цього протоколу, вони вибрали більшістю своїми співмешканцями, вибрали нову управляючу компанію, нашу. І ми приступили до виконання робіт. Вони здали, згідно закону, на хранення всі протоколи в нашу міську владу, в департамент ЖКХ, оказалось в кінцевому результаті, що протоколи не були висвітлені міською радою. З моменту публікації звернення на сайті за 2 місяці жильці зможуть обрати нову керуючу компанію, а поки її обслуговуватиме місто для людей. На сьогодні тариф для жителів складає 5 гривень 96 копійок. Кореспонденти Суспільного стежимуть за тим, як вирішиться ситуація із подвійними платіжними повідомленнями та які з них матимуть юридичну силу. І 12 грудня до студії Радіо Миколаїв завітали спортсмени, які повернулись з Іспанії, де брали участь у чемпіонаті Європи з тхе-кво-ндо. Двоє миколаївських спортсменів у складі національної збірної команди України з тхе-кво-ндо взяли участь у чемпіонаті Європи серед кадетів, що відбувся в іспанському місті Марінадор. Вперше спортсмен із Миколаєва здобув золоту медаль. У минулому році друге місце здобула Просвітаєва Віра. От тут ми здобули золоту медаль. Мирзоєв Сімур здобув перше золото на чемпіонаті Європи серед юнаків. Я перший раз у збірній команді серед кадетів і перший раз зайняв перше місце. Кожен із 5 боїв для мене був дуже важким. З них 3 бої я виграв достроково. Я дуже задоволений. Дякую тренеру за своє досягнення, що я здобув перше місце. І дякую батькам. Взагалі збірна команда України здобула 2-е командне місце. Це вперше в історії Федерації України. Також в Іспанії відбувся клубний чемпіонат Європи з тхе-кво-ндо. Спортсмени з Миколаєва здобули золото та бронзу. Я перший раз виступив на чемпіонаті Європи клубному серед кадетів і посів перше місце.
Дуже сильні суперники були. Із 5 боїв 4 я виграв достроково. Бої були дуже складними, я дрався 4 бої. Бої були дуже важкі. Один бій провів з італійцем і 3 з іспанцями. Найскладнішим був перший поєдинок, тому що було досить незвично. 2 раунди по 2 хвилини. В Іспанії дуже сподобалося. Тренери всі дуже добрі, знаходили спільну мову зі спортсменами з інших країн. Змагання, які відбуваються за кордоном, об'єднують спортсменів зі всієї України. 7 грудня в Києві нагородили подяками Міністерства освіти і науки України переможців та призерів Всесвітньої гімназіади, що відбулася в Марокко. І також наша спортсменка Коптева Єлизавета здобула там 2 місце, серебряну нагороду, і була нагороджена грамотою, почесною грамотою від Міністерства освіти. Спочатку, коли ми приїхали у Марокко, всі говорили, приїхала Росія, Росія, всі називали нас Росією. А коли ми зайняли перше командне місце серед всіх видів спорту, то всі починали нас помічати, говорили Україна, о, це Україна, велика держава. Тетяна Бакоцька, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь. Ну а ми зустрінемося о 8:30, залишайтесь з нами.